Гроші на 3 байрактари за один тиждень. У свій день народження Сергій Притула разом з командою благодійного фонду та українським блогером Ігорем Лачином запустили новий масштабний проект – «Народний байрактар». За 7 днів хочуть зібрати кошти на 3 вбивчі безпілотники для наших ЗСУ. Для цього необхідно півмільярда гривень або ж 15 мільйонів доларів. Тож добродії закликають долучитися якомога більше людей. Вже за перші години акції на один з рахунків України українці задонатили понад 30 мільйонів гривень. Волонтери наголошують, важлива кожна гривня. І закликають не лише донатити, а й розповсюджувати інформацію про збір, аби про нього дізналося якомога більше людей. Сума гігантська, але якщо навалимося всі разом, і люди, і бізнес, то цю суму ми закриємо. І початок цьому збору робить наш фонд. З тих грошей, які ви вже нам дали, ми закумулювали для цього проекту 2 мільйони доларів. Залишилося зібрати ще 13. Так що давайте палити русню разом. Це проект «Народний байрактар». Поїхали. Точніше, полетіли.